Так, турбина, Renault Trafic. Сняли с Renault. Короче, не буду там пока цветить, показывать. Сняли турбину. Дымила уже. Короче, жрала масло. Что-то они тут отреставрировали. В масличку вся. Натерли, напідорасили чистенько. А що вони там робили, короче, хрін ясно. Прийшлося знімати колектор, тому що обірвали болта. Питався сваркою прихватити і викрутити, ніхрена не вийшло. Прийшлося знімати та висвердлювати. Будемо зараз ставити все на місце.